Кінологи зі спеціально навченими собаками допомагають відновити психічне здоров'я бійців. Такий захід організували для поранених бійців штурмової бригади Нацполіції «Лють», нацгвардійців та військовослужбовців Збройних сил України. Про це розповів начальник управління кадрового забезпечення Нацполіції області Зіновій Кутний. Такі заходи проводяться у взаємодії з волонтерськими організаціями, з службами соціального захисту, плюс тут присутні наші кінологи, які надають практичну і методичну допомогу нашим пораненим поліцейським. Працівники кінологічного центру поліції спільно зі своїми собаками пройшли навчання, аби допомагати пораненим бійцям. Один із тих, хто відвідав захід – інспектор об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» Василь Кишкан. Дуже багато людей з фронту вертаються психологічно травмовані. Ці заняття, ці реабілітації психологічні, це теж вони допомагають відновитися, також вернутися в соціум до суспільства. Це всеукраїнський проєкт, розповів Зіновій Кутний. За його словами, гасло проєкту «Ти як?» стало основним запитанням, яке ставлять пораненим бійцям, які проходять реабілітацію.